радість, наче медитує. Не зрозуміти дивний аспект. Він грає не за гроші чи кубок, грайте не за респект. У ній він прагне розгадати сакральних геометрій шанс, де там закон результату та цифри водять нас. Я знаю, що біки – це списи солдата. Я знаю, що хрест – то зброя війни. Дякую. Я знаю, бубни – це гроші для оплат та червоне серця формат. Він валедом бубна грає. Чи підкине дам у бік і короля в рукав заховає, коли згубили лік. Я знаю, що бік – це списи солдата. Я знаю, що треф – то зброя війни. Я знаю, бубни – це гроші для оплат та червоне серця форма. Сказала б, що кохаю я. Під масками я не лицемірю, лише одна моя. Хто каже, мало знає, крізь гіркоту розклад і свої долі завжди проклинає, і хто боїться втрат. Я знаю, що бік – це списи солдата. Я знаю, що треф – то зброя війни. Я знаю, бубни – це гроші для оплат та червоне серця форма. Серця формат, не мого серця формат. Дякую. Сьогодні з вами Ольга Акулова і мій авторський музичний проект.